Скоріше все на любительську камеру було знято це відео. Ну, але вже зараз навіть за життя кожен кадр Майка Тайсона є безцінним. Чимало фанатів боксу готові віддати великі гроші, щоб подивитись бої за участю залізного Майка. І багатьом цікаво, як проходила його кар'єра на початку. Ну, до речі, приїздив Майк Тайсон в Україну. Був він в Одесі, в Києві, потім в Москві. Шалена кількість людей намагалася так доторкнутися до Майка, з ним сфотографуватись. Було кілька інцидентів. Ну, як завжди, без цього Майк не міг. Вже навіть тоді, в 75-му році, вже тоді проблеми переслідували залізного. Ну і ми бачимо, що вже розпочинається четвертий раунд і не вийшов Дон Галпін, немов жертва на заклання проти Майка Тайсона. Можливо, він нічого не робить особливого в нападі, але своє здоров'я він зберігає дуже непогано, але проходить його рукавичка, і маю на увазі рукавичка Майка Тайсона крізь захист Дона Галпіна, і ми бачимо перший нокдаун в цьому двобої, такий чистий нокдаун, коли опиняється на підлозі Галпін. А ось це вже був фантастичний, я думаю, нокаут, скоріш за все. Можливо, останній удар Майка був зайвим, вже був на підлозі Галпін. Блискуча робота. Немов з базуки вистрілив Майк. Третя перемога Тайсона. Наприкінці 1986 року він переміг Тревора Бервіка і став наймолодшим в історії чемпіоном супертяжу. Ну, а у 90-х він пережив падіння, таке ж стрімке, яким був і його злад. Це була остання історія сьогоднішнього випуску. Почуємося зовсім незабаром на телеканалі «Мегаспорт». До вашої уваги черговий випуск програми KOTV Classic. Наш черговий урок з історії боксу ми почнемо з бою між Фернандо Варгасом та Айком Кворті у молодшій середній вазі. Він досить свіжий у пам'яті прихильників. А потім крок на півстоліття назад. 1954-й. Карл Бобо Ольсен захищає свій чемпіонський титул у середній вазі проти Рокі Кастельяні. І британська битва за титул WBO у напівлегкій вазі. Пол Гопкінсон проти Стіва Робінсона. 2000 рік. Сумний день для авіації. Французький «Конкорд» розбивається неподалік від Парижа. Усі 130 пасажирів та екіпаж загинули. Попри те, що це був перший єдиний інцидент з надзвуковими літаками, вже 2003-го від їхніх послуг відмовилися повністю через високу вартість польотів. Літня Олімпіада, яка відбувалася в австралійському Сіднеї, стала найкращою в історії. У цей рік у Лас-Вегасі зустрілися перспективний середньоваговик Фернандо Варгас та Айк Кворті на прізвисько Базука. Ну, зрозуміло, що Фернандо Варгас
Феросіус. Хлопчик, що тоді досить юний, мав бути проекзаменованим Айком Квартеєм, який вже мав неабиякий досвід виступів на професійному ринзі. І до цього мав він 36 двобоїв, 34 перемоги та одна поразка, одна нічия. Причому по попередньому двобою була перша поразка Квартея, він програв самому Оскару де ла Хойі. Ну а в нічию він побився з Хосе Луїсом Лопесом. Це бій проходив 15 квітня 2000 року. Менделей Бей казино, і весь Лас-Вегас тоді був прикутий до цього двобою. Ми бачимо, як на зустрічних курсах просто лупцюють до одного хлопці. Ну і, до речі, це був бій за звання чемпіона світу за версією IBF. Варгас взагалі був одним з наймолодших в історії боксерів, що заволодів титулом чемпіона за версією IBF. Народився він наприкінці 77-го року, а вже в 98-му році, майже на свій день народження, він став чемпіоном світу. Тобто чемпіоном світу Фернандо Варгас став 20 років. Чимось нагадує мені цей двобій з попередньої передачі Kyo TV Classic, коли зустрічались Хасім Рахман та Корі Сандерс. Дуже багато ударів пропускали обидва боксери, і атака превалювала над захистом. Зараз Феросіус йде вперед. Взагалі цікаво, що IBF дозволило битися за титул чемпіона світу людині, яка в попередньому двобої програла. Напевно, що це був здобуток промоутера Квартея, який зараз в дуже складному становищі. Але бувало в його кар'єрі і не таке. Ну і зараз будемо сподіватися, чи він ще знайде в собі сили, щоб дати гідний опір Фернандо в другій половині цього двобою. Ну і ми чуємо, що вподобання глядачів розділяється 50 на 50. І ми бачимо, що то один хлопець пропускає зливу ударів, то інший. Ну але все ж таки набагато молодшим був Фернандо Варгас на момент проведення цього двобою. Нагадаю, Квартея 69-го року народження, а Варга 77-го, отже 8 років різниці. Набагато більше було здоров'я у Варгаса тоді. Ну і зараз нам показують кінцівку 7-го раунду. Що ж саме цікаво, саме в 7-му раунді відбулося. Побачимо. Жо Кортес вимагає від Квартея, щоб той не штовхав суперника, але ми бачимо, непогано він знизу зараз дістав Фернандо. Бачимо, що знов шанси на успіх, якщо говорити про перемогу нокаутом, хлопців рівні. Багато ударів Фернандо викидає в блок, але я вас запевняю, що навіть ці удари дуже багато дискомфорту вносять
для Квартея. І все одно дістається його голові. Ну і на зустріч працює африканець. І в обопільних атаках закінчується цей раунд. Ми чуємо, як реагують глядачі на цю роботу боксерів. До речі, я не сказав, що Квартей представляє на професійному ринзі Гану. Ну а прізвисько Базука він отримав за свій потужний удар правою прямою, який один з репортерів так і назвав Базука, і вистрілює ця рука насправді іноді дуже потужно. Ну, зараз не зовсім чистим, як на мене, був цей боковий від Квартея. І ми бачимо зараз, пустив вже кров Фернандо Варгас. Ну і зараз вже до вашої уваги дев'ятий раунд. Ну і цікаво, в кого буде більше сил. В мене ще в шостому раунді складалось враження, що саме Варгаса буде більше сил, а зараз Квартей дуже активно розпочинає свою роботу і ну просто фантастика. Ударом на удар відповідають хлопці, і я думаю, що глядачі цієї серії KOTV Classic отримують неабияку насолоду, тому що насправді бій гідний того, щоб увійти в історію. Я думаю, що зараз поведе Кортес Варгаса до лікаря, щоб перевірити, чи все в нього в порядку з носом. Ми бачимо тече кров, а ні, випала капа, перепрошую. Ну і одразу потужно б'є Квартей.